Портрет тернопільського бійця, який зараз у зоні АТО, створив тернопільський художник Микола Кафтан. Митець відомий у Тернополі тим, що розмальовує каски і допомагає військовим. Ну, створена картина не на продаж, а в подарунок. Кому саме, дізнавалася наша знімальна група. Микола Кафтан творить свій шедевр в одному із класів Тернопільської школи народних ремесел. Кожна річ тут дихає мистецтвом. У такій атмосфері хочеться і самому долучитись до прекрасного. Адже мистецтво нині не стоїть осторонь сучасних реалій, вважає Микола Кафтан. Він і сам є волонтером. Тому добре знайомий із командиром батальйону правого сектору Валерієм Чоботарем на псевдо Гатило. Намалювати його портрет попросив друг. Ідея появилася в Романа безпосередньо, намалювати Гатила і просто подивилися, вибрали з його фотографій, з Лілією Мусіхіною нашу вибрали з його фотографії, яка краще, яка більш нам підійде. Коли дивишся на портрет, неможливо відвести погляду від очей. У них глибина душі, спокій і сила, мужність і впевненість, що усе буде добре. Я завжди, коли малюю, то якісь речі в картині виходять, як ви сказали, несвідомо. Тобто, що я навіть про це не думаю, не стараюся, а воно якось мимоволі так виходить. Ну, напевно, що і тут так вийшло. Тобто, так, звичайно, що якась щось таке. По-перше, я знаю його як бійця, я читав про нього, він є президентом нашого асоціації по фріфайту єдиноборств, він є чоловік мужній цей, і тут неможливо не виразити ці мужні очі, характер бійця, характер воїна. Особливу увагу у своїй роботі художник приділив кольорам – світлотіні. Адже попри військову атрибутику, картина здається світлою і через домінуючий зелений колір – по-літньому теплою. Значення, напевно, найбільше те, що ми шануємо своїх героїв. Валерій Чоботар вже є на даний час героєм. І ми їх шануємо, і ми хочемо їм також в різній формі зробити і приємне, і показати, що ми їх поважаємо, і вони нам потрібні дуже. Зараз це вилилось в такій формі, в художній формі його портрету.